Ну, давайте по черзі, як то кажуть. По-перше, у нас є на приватних балконах, ви маєте саме це на увазі, на приватних балконах деякі мешканці по своєму власному розумінні роблять оздоблення цих балконів і використовують такі плити. Крім того, у нас, як ви знаєте, використовується і вагонка, і різноманітні інші матеріали, які загальним чином спотворюють загальний вигляд фасадів. Справа в тому, що на теперішній час, як ви знаєте, є певна розбіжність у законодавстві, яка нам говорить про те, що балкон є частиною приватної власності мешканця і власника квартири. І справа в тому, що, на жаль, немає дієвого механізму, який може заборонити цій людині, як приватнику, да, здобити цей балкон власне тим чином, яким він хоче. Так, звісно, ми маємо в законодавстві один рядочок, який каже нам про те, що зовнішній вигляд фасадів не повинен бути спотворений і повинен мати автентичний вигляд. Але дієвих механізмів щодо запобігання таким діям, на жаль, в країні не відпрацьований. Тобто для того, щоб якимось чином привести це до первинного стану, ми повинні знайти мешканця цієї квартири, власника або орендаря, зробити протокол адміністративного правопорушення за його підписом і наданою документацією. І тільки після цього ми можемо його штрафувати на саму велику суму, як ви знаєте, 1700 гривень. І знов таки, це не є ця процедура, навіть якщо вона відбувається, не дає нам змогу наполягати або витребувати процес повернення до первинного стану. Люди цим нехтують, вони знають, що для того, щоб це зробити, необхідно або подати до суду, або провести навіть після судових рішень, знов-таки приведення до первинного стану майже неможливо, бо не зрозуміло, за який кошт і хто ж це повинен робити. Знов-таки, якщо це повинен робити мешканець і суд його зобов'язав, процедури зобов'язання, вона знов-таки не відпрацьована. Тому, на жаль, на теперішній час тільки ми очікуємо змін чинного законодавства для того, щоб мати змогу на таких мешканців і на таких приватників, як то кажуть, мати процедуру, згідно якої законно можна їх приводити ці балкони до належного стану. Але під час реставраційних робіт, коли ми виходимо вже на фасади науково-проєктну документацію, і, як ви знаєте, у нас такі були випадки по вулиці Пушкінській, і я думаю, що ми будемо продовжувати таку практику, ми зобов'язуємо і вже під час комплексної реставрації приводимо ці балкони, демонтується ці частини оздоблення, і балкон приводиться до первинного стану.